Ілон Маск хотів купити Твіттер, а потім сказав, я не буду купувати Твіттер, тому що там багато ботів. І от після того, як вчора йому напихали українчики за воротник, він сказав, давайте я куплю Твіттер, да. Вчора, коли Ілон Маск вирішив позоритися про знання України на весь світ, йому почали пихати, на що він сказав, боже, я ще ніколи не бачив такої великої атаки ботів. Ви розумієте, коли йому почали пхати українчики, він вирішив, що ми боти. То ганьба, то позор.